Скоп, друзі, пласт – це у першу чергу робота виховника у малих групах, у гуртках. Якщо ви для себе вирішили стати виховником, то що робити далі? Добре, коли ви з великого міста, де є велика розвинена станиця пласту. Завжди є друзі поруч, які підкажуть, що робити. А якщо ні? Якщо поруч немає в кого запитати, як набирати гурток, де проводити заняття, сходини з дітьми. Саме про це поговоримо сьогодні у нашій відеогутірці. Поділюсь досвідом, як ми це робили у селі Щасливе Бориспільського району Київської області. Першим постало питання, де розмістити пластову домівку нового осередку. Тому для початку я звернулася до нашого місцевого будинку культури. Його директорка Олена Очередько – молода, активна жінка. Ми їй розповіли про пласт, скаутську методику виховання, гурткову форму роботи з дітьми. І вона радо пішла на зустріч. А згодом долучилась до пласту як волонтер-адміністратор. Оскільки пласт – некомерційна організація, і наші виховники працюють з дітьми як волонтери, Олена Олексіївна погодила безоплатну оренду приміщення у будинку культури. Там ми згодом почали проводити свої сходини, презентації, свята та інші пластові заходи. Оренда та комунальні платежі покривалися за рахунок місцевої влади. Від юнацтва та виховників вимагалося тільки підтримання приміщення в чистоті і збереження реманенту, обладнання будинку культури у належному стані. Ще пласт звернувся до місцевої влади за підтримкою осередку, і депутати виділили кошти на придбання для дітей частини туристичного спорядження для проведення літніх таборів, а також придбали відеопроектор та екран для проведення свят, заходів і кінопоказів у приміщенні в холодну пору року. Пізніше пластуни також подружилися з директоркою місцевої бібліотеки Людмилою Соловйовою. Вона також радо прийняла ідею проведення пластових заходів з дітьми у приміщенні бібліотеки Щасливого. Разом з друзями зі спілки української молоді пласт «Щасливе» провів у бібліотеці поетичний вечір юначки Вероніки Шарагіної. Дівчинка захоплюється поезією і вже навіть випустила власну збірку віршів, яку і презентували в бібліотеці для юнацтва, виховників та батьків. Проведення таких заходів у приміщенні бібліотеки також на безоплатній основі, адже це некомерційна історія, і від подібних свят у громаді виграють всі. Щоб офіційно оформити ваше перебування у приміщенні, ви можете попросити дівчат з КПСу, краєвої пластової старшини, підготувати лист звернення з проханням надати вашому новому осередку приміщення для проведення занять пласту. Хто не знає, до кого звернутися в КПС, запитуйте нас у коментарях, підкажемо. Тепер щодо набору гуртка. Для початку ви мали визначитися, з ким будете займатися – з малечею, пташатами, чи зі старшеньким новацтвом, чи з підлітками з юнацтва. Пташат – дітей від 2 до 5 років – легко набрати, роздрукувавши паперове оголошення для будинку культури. Мами з дітками, які відвідують гуртки і секції, можуть зацікавитися пластом для своїх дітей. Новаки – це діти від 6 до 11 років. Їх слід шукати у школі. Можна домовитися з адміністрацією школи про презентацію пласту для дітей у молодших класах, де навчаються діти підходящого віку. Юнацтво – це підлітки від 12 років. Гурток юнаків також можна набрати, провівши презентацію у школі для середніх класів. Оскільки у вашому гуртку має бути орієнтовно 8-10 дітей, це невелика кількість, яку можна набрати кількома презентаціями. Навіть з врахуванням того, що на початку у вас буде текучка дітей. Хтось відсіється, а хтось навпаки долучиться за порадою друзів. До того ж, ця кількість дітей, яка відповідає навіть правилам проведення групових занять в умовах карантину. Додатково можна дати оголошення у місцевих групах у соціальних мережах – Facebook, Viber та інших. Як проводити презентацію пласту в школі? Що розповідати? Що показувати? У КПС є зразки готових презентацій, які можна брати за основу. Крім приміщення для сходин, крім набору гуртка, є ще одне важливе питання – це батьки. Особливо це актуально для нових та малих осередків, де громада мало знає про пласт. Тому важливо одразу налагодити діалог з батьками, провести для них окрему презентацію, батьківські збори, заручитися їх підтримкою у вихованні юнацтва. До того ж, батьки – це наші перші друзі. Вони допоможуть з транспортом, коли потрібно їхати в мандрівку, організаційно долучитися, коли потрібно супроводити групу дітей десь у дорозі, та багато чого іншого. Повірте, пластовий гурток можете організувати і ви.
Для цього Пласт для вас, для нових волонтерів-виховників, проводить купу вишколів, семінарів. Якщо вас цікавлять семінари Пласту, запитуйте у коментарях до цього відео. Розкажемо, які вони бувають, коли і де їх можна пройти. Думаю, це відео уже могло вас переконати в тому, що питання пошуку приміщення, набору гуртка під силу і вам. Головне в цьому всьому – бажання. І покваптеся, бо пластовий рік розпочинається з вересня. Скоп!